Привіт! Вітаю вас на каналі Ремонт копіювачів разом з Рів. У цьому відео мова піде про копіювальний апарат Konica Minolta Dialta 1611. Ця модель подібна до моделі BizHub 162, 163 або Dialta 152. Як витягнути блок зображення, як почистити його, як замінити основні комплектуючі і як вирішити деякі проблеми з неякісним друком. Дивіться у цьому відео. Отож, відкриваємо бокову та передню кришки. Відкручуємо і виймаємо блок зображення. Розбираємо його. А поки я це роблю у відео, ви за цей час оцініть мою роботу і підпишіться на мій канал. Щиро вдячний вам за це. Отож, продовжуємо розбирати блок. У результаті блок зображення роз'єднали на дві частини. Частина з девелопером та частина з фотобарабаном. Знімаємо фотобарабан. Для цього відкручуємо фіксатор і витягаємо його. Відкручуємо бокову кришку, яка фіксує корону заряду, та знімаємо його. Відкручуємо 3 гвинта і знімаємо лезо очистки. Знявши фільтр, можемо почистити корпус від бруду та залишків використаного тонера. Встановлюємо нове лезо очистки. Миємо коронатор заряда мильним розчином.
та добре висушуємо його звичайним феном для сушки волосся. Встановлюємо коронатор заряду на своє місце та фіксуємо його. Встановлюємо фотобарабан та також фіксуємо його. З'єднуємо дві частини в один блок зображення. Почистимо копір. Встановлюємо блок зображення у копіювальний апарат.
Вмикаємо. Пробуємо зробити копію. Працює. Якість копії задовільна і проблему вирішено. Дякую всім за перегляд, за ваші лайки і підписку на мій канал. До зустрічі!